Чому я спокійно ставлюся до повернення Трампа? Принцип «через силу до миру» завжди сповідували республіканці. Яка конфігурація може зараз розвиватися у зв'язку з таким результатом виборів у Сполучених Штатах? По-перше, одразу відзначу, що не треба очікувати на дуже різкі і швидкі зміни. І це дуже важливо, бо Сполучені Штати – це не лише Трамп і не лише республіканська партія. Це достатньо серйозна машина з багатьма складовими, яку не так просто вже розвернути. Бо якщо так метафорично говорити, то при різкому повороті вона сама може перевернутися. Друге. Треба розуміти, що окрім можливих рішень Дональда Трампа, частина з яких анонсувалася, є ще відповідні механізми і зобов'язання. Багатьох хвилює допомагати, не допомагати Україні, але це не лише Трампу вирішувати. По-перше, це передбачено законами Сполучених Штатів, і тут ситуація так чи інакше не може до моменту зламатися. Наступне. Зрозуміло, що це тема з НАТО, бо навколо цього було під час виборів дуже багато розмов. Якщо подивитися на НАТО як систему північно-атлантичної безпеки, то вона приблизно рівною мірою, я на цьому наголошую, забезпечує безпеку як Європи, так і Сполучених Штатів. Безумовно, одним із ключових донорів цієї системи є Сполучені Штати, але не в повному обсязі. Те, що стосується ресурсного забезпечення, особливо це показало останні 3 роки, в цьому відношенні лідирувала Європа. А я вже не кажу про проблеми допомоги. Не тієї, яка приймалася і анонсувалася, а наданої допомоги. Тут приблизно вирівнялася ситуація і виник паритет. Тепер ще одна річ. Ми 3 тижні тому почули від Дональда Трампа, що він ще до 5 листопада хоче вирішити питання війни на Близькому Сході. Було таке? Термін сплив. 5 листопада вже минуло. Ну, уже одну проблему Трамп вирішив. І оце припинення війн, як він сказав, це точнісінько так відбувається. Бо коли в ході виборчої кампанії вся республіканська партія, команда Трампа розказувала, які вона претензії і ультиматуми буде виставляти Україні, то в цій війні не Україна є агресором, а Росія. І за таких умов насправді не з України треба запитувати. Україні треба допомагати. А умови треба ставити іншій стороні. Це та підстава, яка в принципі не дасть можливість Трампу вести діалог з Москвою. Тому і тут проблема вже вирішена. Це вже очевидно наперед. Але давайте не починати з заупокійних речей про можливі діяльності Трампа. Ми гуртом не помітили заміну міністра оборони Ізраїля Йоава Галанта на Ізраїля Каца. Галанта вже 2-й раз звільняють. Його 1 раз вже звільнили, але повернули, тому що люди піднялися. Це той міністр, якого Трамп свого часу обізвав п'яницею. Щойно почався штурм 7 жовтня Ізраїлю. Але це суперпопулярна особистість в ізраїльській армії. Прихід Каца, дуже популярної людини в Ізраїлі, він в цьому випадку лише радикалізує ситуацію, позицію Ізраїлю. Мені це імпонує. Але як це буде зустрінуто у Вашингтоні з погляду припинення війни? Тому розвиток подій на Близькому Сході, як би цього не хотів Трамп чи його команда, він буде загострюватися. Подивіться, будь ласка, на повідомлення щодо того, що Іран готує коаліцію арабських країн, яка виступила війною проти Ізраїлю. Тобто тут розвиток подій абсолютно прогнозований. Мабуть, всі звернули увагу, як лідери європейських країн швидко привітали Дональда Трампа з думкою про те, що він не підніме мита. Хоча під час виборів перше, що він обіцяв, це підняти мито на імпорт товарів з Європи. Зрозуміло, що це ускладнить взаємовідносини між Брюсселем і Вашингтоном. І це створить проблеми не для Європи. Бо Європа муситиме шукати відповідь на це питання. Бо що Європа знайде цю відповідь? У Пекіні. Що знову ж абсолютно негативно вплине на відносини Вашингтона і Пекіна. Я для чого це взагалі сказав? Що Вашингтону перед тим, як ухвалювати будь-які рішення з ініціатив, які проголошені Дональдом Трампом, доведеться дуже добре думати. І щодо цього я покладаюся на переконливу позицію американського бізнесу, який стверджує про те, що ця агресивна зовнішня політика Дональда Трампа лише майданчик для створення позитивних умов для американського бізнесу,
а не реальних кроків, які можуть зламати ту систему координат, особливо в питаннях безпеки і оборони, яка існує сьогодні. Звідси я роблю висновок, що насправді відгримлять фанфари виборчої кампанії, відбудеться інавгурація 20 січня. Америка повернеться на рейки своєї внутрішньої і зовнішньої політики, яку безумовно модифікують, зокрема і в питаннях допомоги Україні. Інтереси США в Україні на сьогодні є дуже і дуже високі. Тому я б спокійніше відносився до приходу Дональда Трампа, бо очевидно, що це серйозна посада, це впливова фігура в Вашингтоні і в Америці. Але це ще не все. Для Москви одна з найважливіших цілей – спробувати розколоти Європу і Сполучені Штати. І з мого погляду, крайні позиції, наприклад, що Трамп може вивести США з НАТО, а Європа має повністю автоматизуватися і створити свої безпекові структури, сама постановка цієї проблеми безглузда, бо вона руйнує євроатлантичну єдність як принцип ключової безпеки. Тому все, що говориться Трампом, використовувалося і буде використовуватися як тактичний інструмент для того, щоб європейські партнери виконали зобов'язання по фінансуванню Північно-Атлантичного альянсу. Це перше, що треба розуміти, коли йдеться про Трампа, його тактику, його стратегію щодо НАТО і взагалі Північно-Атлантичної безпеки як такої. Але друге, треба це теж розуміти. Дві треті замовлень для НАТО розміщуються у Сполучених Штатах Америки за європейські ресурси. Це той аргумент, на який теж треба, щоб в Вашингтоні зважали. Бо навіть якщо збільшуватимуться доходи, а дефіцит на сьогодні НАТО складає приблизно 560 мільярдів євро, це величезні гроші. Але так само це величезний інвестиційний фонд і ресурс для розвитку оборонно-промислового комплексу США. І тут очевидно, що Європа і США з усіх мотивів приречені бути разом. Я вже не кажу про ще одну річ, на яку не можна не звертати уваги. Відмовившись від російських енергоресурсів, Європа фактично монопольно перейшла на споживання американських енергоресурсів, особливо вуглеводневої групи. Якщо подивитися сьогодні по структурі споживання, подавляючи більшості європейських країн, це в основному товари цієї групи, які йдуть із Сполучених Штатів. Тому що до цього ніяких махань шаблею, повірте, не буде. Тут просто буде розмова, яка стосується зовнішньо-торгівельного балансу з двох сторін. Бо це не той варіант і не те місце, де треба махати шаблею, рубаючи ту систему відносин, яка склалася. Є ще одна річ, яка дуже важлива. Я не випадково повів таку лінію щодо Пекіну. В тому, щоб поставити на місце комуністичний Китай і його експансіоністську більшовицьку політику, зацікавлені і Вашингтон, і Європа. Тож Вашингтон і Брюссель змушені будуть координувати свої дії, а значить замикати більше взаємовідносин Брюссель-Вашингтон, Вашингтон-Брюссель. Для того, щоб бути успішними в протидії агресивній і економічній і воєнно-політичній тактиці, яку веде Пекін. Про умови, які Дональд Трамп може виставляти Володимиру Путіну і Російській Федерації, є одне дуже делікатне місце у Кремля. Це так званий його танкерний тіньовий сірий флот, який продовжує нарощувати об'єми торгівлі російською нафтою. І це те вушко голки, через яке протягують верблюда. Достатньо перекрити цей кисень, як цей нафторесурс російського бюджету буде в минулому. І коли Трамп говорить про це, то він говорить про необхідність дотримання всіх цих речей. І тут навіть діалози США можуть поставити цю умову наперед, зупинивши цей сірий танкерний флот, який зараз використовує Росія. Я вже не кажу сприяти Україні в тому, щоб накрити нафтопереробку. Те, що стосується додержання санкційних правил, з мого погляду, це один із ресурсів, який може нова адміністрація США реалізувати. Бо, як ми пам'ятаємо, винятки навіть з Вашингтона останні півтора року йшли по певних санкційних умовах. Це по-перше. По-друге, тут очевидно важливо те, що ця теза спрямована на арабський світ. Це означає, що Трамп готовий домовлятися з арабським світом, який працює в системі АСЕАН, для того, щоб координувати об'єми ринку нафти і нафтопродуктів. Це дуже серйозно вплине на ситуацію, роль і місце Росії на нафтовому ринку і, в принципі, на вуглеводному ринку світу. Це з одного боку. З іншого боку, це завдасть дуже серйозного удару по чорному ринку нафти, який на сьогодні завдяки оцьому сірому танкерному флоту досягає величезних об'ємів. І це дуже серйозний інструмент впливу Вашингтону на Росію. Щодо перспектив підтримки адміністрації Дональда Трампа України. З часів, коли
Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон відвідав Дональда Трампа і сказав, що Україна має заспокоїтися. Дональд Трамп зробить все, щоб допомогти Україні досягти перемоги, і ми всі заспокоїлися. У мене не було навіть такої тривоги, що це питання може зазнати якоїсь серйозної зміни. Ось цей принцип через силу до миру – це той принцип, який завжди сповідували республіканці. З мого погляду, навіть те, що в привітанні президента Володимира Зеленського прозвучала ця теза, вона абсолютно правильна, бо це позиція республіканців. Для того, щоб вести якийсь діалог з Росією, треба озброїти Україну таким чином, щоб домінувати в ході будь-якого діалогу з Російською Федерацією, треба досягнути якогось переможного рівня для того, щоб вести такий діалог. Про це розмова велася із колишнім державним секретарем Майком Помпео, а також іншими посадовими особами. Тому тут пересторог бути не може. Ситуація ця говорить про те, що Україні необхідно поновити своє розуміння ситуації і новій адміністрації, яка прийде в січні, викласти своє розуміння подальшої співпраці між Україною і Вашингтоном. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І знову хочу наголосити, якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ви номер банку бачите зараз на своїх екранах.